вітає канал «Сім нот свята» з Мариною Полончак. Сім нот свята. Бажаю миру, здоров'я і добра. Ми на каналі «Сім нот свята» і сьогодні наші вітання полинуть до мальовничого села Колочава. 8 вересня і свій чудовий день народження святкує Кушнір Марія. Вітання вам, Марічко, від люблячих батьків. Мила наша донечко, якби ти знала, як сильно ми пишаємося тобою, як радіємо всім твоїм успіхам, як серце наше тішиться за кожен твій вдалий крок у житті. І ми сьогодні хочемо тебе привітати з днем народження та побажати завжди залишатися прекрасною людиною з неймовірною красою та добрим чуйним серцем, з відкритою душею та світлими прекрасними мріями, які хай збудуться прямо від сьогодні. Хай твій життєвий шлях, наша рідна, буде щасливий і прекрасний. І нехай для тебе цей світ відкриє величезні можливості та нові і нові перспективи. А ти будь у всьому переможницею, досягай легко успіхів і неймовірних життєвих висот. Головне, будь здорова, наша дорога, сяй красою, щастям хай сяють очі, а ти розквітай, як прекрасна весна, і даруй нам свою неповторну посмішку, якою ти робиш цей світ кращим. Пролетіли так швидко роки, птахи в небі махнули крильми, весняна ріка, і доросла вже доня моя. Летять руки, мов з висоти, і вже доросла доню ти, та будеш завжди для мене дитина, моя зіронька рідна єдина. Ой, доню, донечко моя, молю, щоб ти була щаслива, щоб мрії збулися твої, все інше зовсім не важливо. Радію, донечко моя, за тебе аж стискає груди, бо так, як люблю тебе я, ніхто любити так не буде. Де б не була ти, доню, у світі, би доля тебе не звела, хочу я, щоб весна в буйнім цвіті у душі твоїй завжди жила. Кохання зацвітуть сади, і ти в життя сміливо йди, біля тебе твій милий коханий, щастя з вами хай буде завжди.